За визначенням фахівців, МАФи, тобто малі архітектурні форми – це палатки для комерційної чи некомерційної діяльності, вуличні меблі, павільйони, рухомі лотки, дошки, вивіски тощо. І їх встановлення на вулицях міста регулюється правилами благоустрою. Місця для їх розміщення і порядок розташування МАФів визначений. Останнім часом в місті Умані, в зв'язку, мабуть, з розвитком підприємницької діяльності, в зв'язку з літнім періодом, почастішали випадки розміщення, незаконного розміщення архітектурних, малих архітектурних форм на території міста. Приватні підприємці та інші громадяни, які є основними порушниками цих правил, стараються розмістити в людних містах, і це зрозуміло, ці малі архітектурні форми на зупинках транспортних, на місцях найбільшого скупчення людей, що викликає законне незадоволення городян нашого міста. Я повинен сказати, що це все регулюється програмою благоустрою і є відповідальність осіб за незаконне розміщення. При бажанні людина може звернутися до міської влади для того, щоб взяти дозвіл на розміщення малих архітектурних форм. В іншому випадку штраф, в залежності, це фізична чи юридична особа, від 340 гривень до 1250 гривень. Я закликаю жителів міста, будь ласка, дотримуйтеся правил благоустрою. Це все робиться для нас, ми хочемо жити в чистому, цивілізованому місті, і давайте для цього прикладати всі можливі зусилля. Відповідно, для розміщення МАФу має бути дозвіл, погоджений виконавчим комітетом Уманської міської ради. Оскільки самовільне встановлення малих архітектурних форм на об'єктах благоустрою заборонено. Останнім часом до Уманської міської ради надходить багато звернень підприємців, а також інших організацій від фізичних осіб про те, що вони хочуть, вони ставлять нас перед фактом про те, що вони будуть встановлювати малі архітектурні форми, палатки на об'єктах благоустрою, тобто на тротуарах, на пішохідних доріжках. Хочу зазначити слідуюче, що відповідно до чинного законодавства, а саме Закону України про благоустрій населених пунктів, на об'єктах благоустрою забороняється самовільно встановлювати будь-що. Тобто потрібно розуміти нашим громадянам, що основне функціональне призначення об'єкту благоустрою – це то, щоб там люди ходили, відпочивали, а не для того, щоб встановлювати якісь палатки чи малі архітектурні форми. Відповідно до вище вказаного закону та загальноміської програми про благоустрій міста Умань на 2011-2015 роки, я вже говорив, що забороняється самовільно встановлювати. Всім, хто хоче встановити будь-які, чи це будуть малі архітектурні форми для підприємницької діяльності, чи для будь-чого, їм потрібно отримати відповідне погодження від виконавчого комітету Уманської міської ради. Всі фізичні, юридичні особи повинні письмово звернутися до виконавчого комітету Уманської міської ради з пропозицією, де вони хочуть розмістити свою чи палатку, чи малу архітектурну форму. Дане питання буде розглядатися компетентними відділами і буде прийнято рішення на виконавчому комітеті Уманської міської ради. Хочу також зазначити, що зараз в виконавчому комітеті розробляється порядок розміщення як будь-яких малих архітектурних форм. Це щодо здійснення підприємницької діяльності, а також щодо будь-яких там, чи це буде носити комерційний характер, чи некомерційний характер. В свою чергу хочу сказати, що ви знаєте, що був прийнятий новий закон про місцеві вибори. Також відповідно до цього закону будуть встановлюватися відповідні місця для палаток, які будуть здійснювати агітацію. Це будуть якісь все волелюдні місця, але це також визначить комісія і буде прийнято рішення на виконавчому комітеті Уманської міської ради. Але все ж таки хочу звернути увагу наших громадян, що повинно бути все в рамках чинного законодавства. Будь-хто не може встановлювати ні палатки, ні кіоски там, де їм заманеться.